дорогі наші захисники, зі святом! Дякую вам за все, що ви робите для нашої країни. Завдяки вам ми маємо майбутнє. Ви справжні герої. Міцного здоров'я вам, удачі, мирного неба вам і вашим родинам. Ми вами дуже пишаємось. З Днем Збройних Сил України вітаю! У свято це мужності і сили бажаю, друзів надійних, здоров'я, достатку, щоб було у вас завжди все в порядку. Шановні воїни, захисники України, вітаю вас з професійним святом Днем Збройних Сил України. Бажаю здоров'я та перемог. Пам'ятайте, що ми чекаємо вас вдома. Зі святом вас! Щиро вітаю з Днем Збройних Сил України. Зі святом вас! Бажаю міцного здоров'я, щастя вам та вашим рідним і близьким. Сила та міць української держави. У єдності армії та народу. Слава Україні! Героям слава! Знімеш, і ось снаряддя вже готове. Відблиснув меч в люстрах небес. Меча окропила покрова, а рід на рік його черкес.